свого сенсу, вона раптово набуває лише у зв'язку з місцем катастрофи. Таким чином, полин – це подвійне А. Апокаліпсис і абсент. Обидва є своєрідними екстрактами. Перший – таємного знання, другий – як бути. Якби географічні назви перекладалися, то на міжнародному рівні мова велася не про ЧАЕС, а про ААЕС. Як і про техногенну катастрофу не в Чорнобилі, а в Абсенті. Є ще, звичайно, третє А – ангел. Так само, третє – той, що засурмено. Чи не його бачимо серед інших фігур на згадуваному вітражі в кафе, або ще один помпейський привіт художника? Він хоч і замаскований під летючу дівчину – груди. Хоч і з невидимими крилами, та все ж наділений сурмою, як головною і знаковою ознакою. Ангели не можуть мати жіночих статевих ознак, тим більше первинних, бо ангели не мають статі. Проте ангели можуть прикидатися дівчатами. Довге волосся, як і відсутність чоловічих статевих ознак, навіть і вторинних, дозволяють. Той ангел, що летить на вітражі, мабуть, із таких. Його автор не знав, але здогадувався. А здогад часом куди разючіше від знання.